Привіт, круті в укритті! Мене звати Даніела Заюшкіна, можна Дана, можна Заюша. І я дуже люблю новорічні та різдвяні свята. Тому що люблю бачити людей радісними і щасливими. А в ці святкові дні дуже часто навіть незнайомці на вулицях посміхаються один одному і допомагають. Це для мене і є справжнє новорічне чудо, коли люди проявляють доброту один до одного і діляться душевним теплом, попри зовнішній холод. І я хочу вам запропонувати просто зараз створити один одному почуття зимової казки. Є у братів Грім така казка, вона називається «Пані Хурделиця». І в ній йдеться про двох зведених сестер. Одна з них не вміла любити і бачити серцем, а друга дівчинка була дуже добра. І якось добра сестра зустріла чарівницю, також добру. І та запропонувала їй одну дуже важливу роботу. Збивати пухові перини та подушки так, щоб з них летів пух. І коли летітиме пух, то по всьому світу буде падати красивий, білий, лапатий сніг. Ну що, давайте почаклуємо на сніг? Уявіть, що ця подушка зі сніжної перини. І я зараз підкидаю її та збиваю пух. І повторюйте за мною. Якщо у вас з собою немає подушки, то ви можете взяти шарфик, шапочку, пледик, скласти його як перинку та попідкидати разом зі мною для сніжного новорічного настрою. Адже новорічні дива існують доти, доки ми в них віримо. Тому я вас дуже прошу, давайте продовжувати вірити в чудо і ділитися теплом наших сердець попри зовнішній холод. Адже іноді, щоб повірити в чудо, потрібно самому стати справжнім чарівником. Наприклад, обійняти однокласника, який чомусь засумував, посміхнутися йому і допомогти. Запропонувати мамі або татові допомогу по дому. Або нагодувати безпритульну тваринку, обігріти її, а можливо навіть подарувати їй новий дім. Ви дуже сміливі та відважні діти. Я вас дуже обіймаю і люблю. Давайте вірити в чудо і пам'ятати, що добре, тепле серце завжди зможе розтопити будь-який лід.